вітаю вас. Сьогодні у нас у прямому ефірі заступник Чернігівського міського голови Ольга Хоніч. Вітаю вас, пані Ольго. Також вітаю вас. Тож шах ви не дуже полюбляєте, але шахові фігури ви добре знаєте. Які з них ви віддаєте перевагу? Я надаю перевагу ферзю. Такій фігурі, вона ще називається королева. Вона є не найважливішою, але вона є найсильнішою в шахах. І я завжди прагнула бути сильною особистістю, також сильною жінкою, тому я надаю їй перевагу. Ну, наша перша рубрика, перший хід про перші кроки у велике життя. Де та коли ви народилися і хто були ваші батьки? Я народилася в місті Чернігові в 1974 році, я не скриваю свій вік. Мати моя, вона працювала в торгівлі, довгий час вона була директором дитячого освіту. Мій батько, на жаль, він вже більше ніж 20 років помер, він працював у профспілках, а за фахом він був інженером. У вас ще був старший брат. Він і є. Так. І як хто із вас був любимчиком в сім'ї? Ну, напевно, я таке була наймолодша, а він все ж таки хлопець і був на 11 років мене старший. То, мабуть, я. А взагалі ви завжди приймали особисто рішення, чи хтось з родини на вас впливав? Можливо, брат чи мама? Ні, ніколи моя родина не впливала на моє рішення. Я завжди була такою самостійною дівчиною. І мої батьки, так як і мій брат, ми всі сильні особистості в родині, тому ми не впливаємо на рішення будь-кого. Тож, з вами було важко, вашим батькам? Певно, так. І я приношу вибачення за це. Ви навчалися у першій школі. Так. З посиленим вивченням іноземних мов. Чим запам'яталися школьні роки? Ну, запам'яталися тим, що саме ці іноземні мови, вони мені дуже багато допомогли в моєму подальшому житті. Адже я багато подорожувала, я вчилася за кордоном, і саме ось знання цих мов, воно мені дуже допомогло. Після школи був ви ж наш Чернігівський педагогічний. Так. Ви вступили з першої спроби? Скажу навіть більше, не тільки з першої спроби, а я вступила в університет ще до того, як закінчила школу. Я рік навчалася на підготовчих курсах і в травні місяці вже складала іспити. В мене був один з найвищих балів з історії, тому мене зарахували на безкоштовну форму навчання за держзамовленням. За фахом історія та соціальна педагогіка. Ви особисто визначили, що підете саме на цей факультет, чи хтось спонукав? Ні, я особисто визначила це, бо мені дуже важко давалися точні науки, а з гуманітарними науками було якось краще. Я дуже полюбляла історію, і саме завдяки цьому я вступила в цей університет, на цей факультет. Чи довелося взагалі працювати за фахом? Ні, не довелося. Я проходила тільки практику за цими двома спеціальностями – вчитель історії та соціальний працівник. Але після закінчення університету я провчилася ще 2 місяці в магістратурі і потім виїхала на навчання до Франції. Тож, після Чернігівського педагогічного університету була Франція. Так. Чому саме Франція? Мені завжди подобалася ця країна, мені подобалася французька мова, але в школі мені ніяк не вдавалося її вивчити. І коли мені щось не вдається, або коли хтось говорить, що щось неможливо, я просто не можу зупинитися, і я хочу довести, що це можливо, і що я можу це зробити. Так ось, французьку мову після школи я так ще намагалася вчити, але зрозуміла, що можу її вивчити тільки в країні, де всі розмовляють французькою. Тому виїхала на навчання до Франції.